Штаб з контролю ситуації в Авдіївці збирається щодві години і на місці, і в Києві. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Розказав, що всім необхідним місто забезпечене, там працюють пункти обігріву і соціальні служби. Також в уряді планують відновити роботу хоча б однієї школи. На мінімальному рівні ми забезпечуємо всі системи життєдіяльності. Єдине, що в місті внаслідок бомбардування немає електроенергії, але розроблені абсолютно всі сценарії, по яким ми будемо діяти, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація.